Життя для багатьох з нас грає яскравими барвами. Усе, що відбувається довкола, з плином часу, звично змінюється. Проте у повсякденній метушні ми часто губимо головне та забуваємо про щось дуже важливе. Сьогодні хтось мріє про сучасну іномарку, інші прагнуть побувати на престижному курорті, а є й ті, котрі мріють побачити звичайне озеро, адже не можуть вийти з дому. 33 канал розпочав соціальний проект, який покликаний допомогти тим людям, які опинилися в складних життєвих обставинах, і які мають такі звичні для нас, але такі недосяжні для них мрії. Сьогодні ми розповімо вам про життя однієї родини, що на перший погляд здається звичайною, яких є багато у нашому місті. Та це лише ззовні, насправді ж ця сім'я особлива. І, можливо, тому сталося так, що саме вони виявилися героями нашої програми. Ми сподіваємось, що нам вдалося хоча б трохи змінити їхнє життя і подарувати маленьке диво. Знайомство з родиною Карюгіних ми розпочинаємо з тієї людини, на якій тримається уся сім'я. Наталя – тендітна жінка з сильним характером, яка пройшла через важкі випробування, але, незважаючи на це, зберегла життєлюбство і оптимізм. Вона одна виховує трьох дітей, однак встигає робити все і за малечою доглядає, і хатню роботу виконує, і трохи працювати примудряється. Все ж молодій жінці нелегко витягнути на своїх плечах усю родину. Треба перевдіти, треба посадити на горшок, треба то і треба. Живемо ми тут, нас 9 чоловік. Тут я, буває, дочку забираю чи сина забираю сюди, розтиляю це все, роздвігаю, тому що там їм теж буває тісно, що вони не можуть змиритися. То або захворівають, то я як ізолятор тут коло мене. Романчик – найменший член сім'ї. Йому лише 6 років. Він, як і всі хлопчаки, не дуже полюбляє ходити до школи, однак з радістю грається з друзями, братом і сестрою. Як і всі діти в цьому віці, вірить у дива. Часом бешкетує й вередує, однак любить свою родину. Люблю гратись, люблю дивитися мультики. Каріна – єдина донька. У свої 9 подорослішала швидко, адже шкільну парту їй все частіше замінює лікарняне ліжко. Щомісяця протягом 2 тижнів їй необхідно лягати у стаціонар, так як має вторинний хронічний пієлонефрит та рефлекс правої нирки. Дівчинка вже звикла та спокійно реагує на свою хворобу – лікарів, уколи, крапельниці. Вона допитлива, серйозна не за роками і відповідальна. Мене положили 6 років перший раз. Катетер мені ставив для рентгену, але мені не больно. Ясним сонечком і відрадою для Наталії є старший син Артем. Йому 14 років. Діагноз ДЦП – важкий перебіг. Хлопець не може ходити, сидить завдяки спеціальному корсету, пересувається на інвалідному візку. Він розуміє, що не такий, як усі. Проте, незважаючи ні на що, не втрачає оптимізм і любить життя таким, як воно є. Познайомившись з хлопцем, починаєш розуміти, як насправді потрібно ставитись до навколишнього, до звичних буденних речей. Такого блиску в очах, радості і щирості бракує багатьом здоровим людям. Парубок випромінює любов, оптимізм і вдячність. Вдячність матері, рідним, друзям і навіть незнайомим. Це моя сама найлюбима сім'я. Я без неї просто би пропав. Може, я їй своїй служити нормально не можу. І якщо з мамою щось, не дай Бог, станеться, то я не знаю, що я буду робити, як я без неї буду жити. Найбільшим щастям для Артема є, коли уся родина збирається вдома разом, адже він важко переносить розлуку і дуже сумує, коли поруч нікого немає. Ми в таксі граємося. На таксі, Артем, я його вожу, Артем всіх привозить. Всі говорять, вони сідають. Мені стільки багато говорили і літні люди, і
і такі молодіж, і були в мене всілякі от люди, то що мене більше дратувало, що вони завжди от говорять: о, нащо він тобі такий, він же ж не ходить, ти ж з ним тільки мучишся, ти ж от, то ти що? Я на них дуже сердилася, просто з цими людьми я більше не общаюся. Ми, як його веземо, деякі от люди, вони дорослі чи там діти, я трошечки на це ображаюся, тому що я ж вроді би знаю, що він в мене інвалід. Ну, тобто, вроді би я знаю, але цього я сприймати не хочу. То вони кажуть: о, а що це такий великий хлопець і сидить в коляскі? Ну, я, щоб це все було незамітно, то я беру, нагружаю всіх туди трьох. Один встає, сідає йому на руки, мала стає взаді, і я їх так всіх везу. Це щоб видно не було, тому що Артем теж дуже на це ображається, що, от, що він от такий, от, що він не може піти. І все, мама, а чого вони так кажуть? Я ж можу ходити, бач, я ж ходжу. Я кажу: ну це трошечки не так, кажу, але ж ну, в мене ж є ноги, правда, вони не такі, але ж вони в мене є все-таки ж. Квартира трьохкімнатна, але невелика, та потребує капітального ремонту. Всі туляться на купі. Жінка іноді жартує. В тісноті, однак, не ображають. Наталчині діти втрьох сплять на старому зламаному двоспальному ліжку. Вона ж окремо в малесенькій кімнатці. Також їм ніде робити уроки. Для трьох школяриків присісти немає де. Умови життя, м'яко кажучи, залишають бажати кращого. Фінансово є дуже великі труднощі часом. От хочеться просто, щоб в них, наприклад, в кімнаті трошечки покращення було. Їм дуже багато треба там всього переробити. Спостерігаючи за цією родиною, справді починаєш цінувати те, що здається тобі звичним і повсякденним. Вони в непростих обставинах, в яких вимушені існувати, зуміли залишитися міцною і щасливою родиною. Вони вміють цінувати один одного і вірять, що колись все зміниться. Вони всі як одне ціле. Ми взагалі тут як одне ціле. Ми не бачимо в ньому, і вони так само. Ми взагалі не бачимо, що він там якийсь не такий, як ми. Тобто ці вади, це що він не ходить. Вони його так само по всій квартирі садять в коляску, навіть часом прихожу, сваруся, що вони обоє його піднімають, вони хоч такі маленькі, якось вони його садять і везуть кудись. І з ним катаються, і войнушки в них є, і все, що хочеш там. Саме найбільше моє щастя – це стати на ноги. Якось так, щоб я почав ходити. Сьогодні все ж є небайдужі люди, котрі прагнуть допомогти іншим, не вимагаючи навзаєм нічого. Наталя завжди хотіла, щоб дітки мали свій куток і хоча б спали окремо. Керівництво меблевого магазину «Сім'я», не роздумуючи, погодилося безкоштовно подарувати родині велике двоярусне ліжко. Сеть магазинов «Мебель Семья» всегда с радостью принимает участие в благотворительных акциях, поскольку миссия нашей компании – делать жизнь людей лучше. Посетите наш мебельный салон, и вы сами убедитесь в том, что у нас широкий ассортимент, квалифицированный персонал и всегда уютная цена. Меценат нашого проекту «Галерея нерухомості» виділив кошти на допомогу цій родині. З них ми придбали ортопедичні матраци і функціональну парту, за якою дітки можуть комфортно займатися уроками. До проекту долучився і магазин мобільних телефонів «Ало». Працівники, дізнавшись про історію сім'ї Карюгіних, одразу почали збирати кошти на велике розкладне крісло, аби зручно міг спати найменший член сім'ї – Романчик. А подарунки, про які давно мріяла дітвора, безкоштовно надав магазин дитячих товарів «Чудо Острів».
Кожен з цих людей щиро перейнявся долею наших героїв. Розповідають, ця сім'я, а особливо Артем, яскравий приклад того, що потрібно жити, радіти, любити не завдяки чомусь, а всупереч усьому. Важко з цим не погодитись. Нам дійсно є чому повчитися у них.